я не знаю, чи треба мені представлятися, напевно, все ж таки мене вже знають. Чирвато Володимир Федорович, я є доцент кафедри молекулярної генетики та біотехнології Чернівецького національного університету імені Юрія Дідьковича. Ви знаєте, я зараз я приготував презентацію по темі, але перед тим мені хотілося би повідомити одну з новин, яку тільки вчора, ну, не тільки вчора, лист прийшов кілька днів назад, але вчора я ще раз передивився в інтернеті перед від'їздом сюди і хочу буквально кілька слів сказати. Така організація, як КОЛОС, подала в Європарламент лист і розробку щодо прийняття в Євросоюзі закону про невивіз селекційного матеріалу з місць постійного їх перебування. Що це значить, поясню на пальцях. Значить, подивіться, ми веземо матки, як Денис там казав, там з сумками і так далі, і так далі. То швидше всього Європарламент прийме закон по Європі. Як він буде звучати, але вони розробили, колись розробив і подав свій проєкт. Який то буде закон? Не знаю. Але зрозуміло, що на наступний сезон він уже швидше всього буде в дії. Значить, понятно, що наш український в карман, як казав Денис, покладе і там пару десятків привезе, але напевно потік такий буде призупинений. Звідси треба розуміти про кілька наслідків. По-перше, ми маємо тут на своїй території якийсь матеріал, чисті лінії, які є. Наприклад, чи карніки, там, чи бакфаста, чи так далі, і так далі. По-перше, треба його втримати однозначно, тому що, можливо, більше такої можливості у нас не буде його завести офіційно. Крім того, подивіться, якщо Денис говорив сьогодні, жалко, що його десь нема. Нормально. Значить, так от... Він такої новості не видержав. Він говорив про той журнал, який буде. Тепер просто німець побоїться дати вам офіційно ту матку і відслідковувати, якщо такий закон буде, а він буде. Ви пугаєте нас зараз? Ні, я не пугаю, я просто повідомляю інформацію. Ні, але офіційно матку в цьому не ввезено в Україну. Жодна матка офіційно не ввезено. Значить, але в цьому є позитив. Знаєте, який є позитив? Тому що Євросоюз пропонує надавати кошти, в цьому проєкті є, надавати кошти на підтримку місцевих порід бджіл. Тобто, ті роботи, які проводить, наприклад, Майстерчук, значить, по селекції, Іван Михайлович, там, і так далі, і так далі. Тобто, якісь кошти в зв'язку з цим законом підуть на підтримку наших порід, які є в нашій місцевості. Тому я бачу в цьому позитив. Ну, оце така попередня інформація про те, що зараз ми подивилися на сайті КОЛОС, вони нам прислали, так як ми там зареєстровані, то вони нам прислали цю інформацію. Там є лист. Лист підписали, підписав практично, Європа підписала практично вся цей лист на підтримку цього. Підписала Америка, Бразилія, Японія, Індонезія, ну і так далі. Я по пам'яті не помню. Можете зайти на сайт і передивитися. Індія підписала, ну, ще цілий ряд стран по пам'яті я просто не пам'ятаю. Щоб я вас не вводив обманом, всі зайдете і подивитеся цей лист. А якщо ні, звернетеся до мене, я дам ссылку на точку, да. Я вам дам ссылку прямо на точку для того, щоб ви змогли передивитися той лист, кинути собі на Google, перекласти його і подивитися, що там
Що там є в тому листі? І щоб я не був якимось там спорченим телефоном. Так, тепер щодо теми, яку я сьогодні пропоную, хотів би вам розповісти, поговорити про це. Питань є багато, більше, ніж відповідей. І якісь частину, можливо, відповідей ми вам пропонуємо на ваш розсуд, на ваш підхід. Зараз буду поступово все це розповідати. Але перед тим, як... не бачу пейдж-даун. Ага, ось так. Хочу нагадати вам кілька речей. От як перейти до критерії. Нагадати, ми всі все це знаємо з вами, але я хочу це нагадати для того, щоб перевести на якісь практичні рейки ці речі, про які ми всі, з якими ми всі з вами працюємо. Ну, по-перше, коли ми з вами вивчаємо породи і так далі, то ми з вами визначаємо кобітальний індекс, якісь співвідношення сторін кобітальної комірки, два варіанти кобітального індексу, ви пам'ятаєте, знаєте, що це більшою стороною ділимо на меншу, тоді отримуємо в частках, що більш загально прийнято, і в тому законі, про який чи то положення є в процентах, то тоді в процентах відображається навпаки, ділять меншу на більшу, переводяться в проценти і отримують знову значення. Кобітальний індекс. Подивіться, будь ласка, як розташована. Хочу звернути вашу увагу на кілька речей, бо вони будуть в подальшому, в тому, що я буду розповідати, для нас з вами важливими. Співвідношення, як ці лінії між крапками 5, 6 і 6, 7 співвідносяться між собою. Зазвичай, як ви працюєте, кут, ну, не такий, як тут. Тут дуже він тупий, а він більш острий, зазвичай. Значить, під певним кутом знаходяться ці лінії. Гантельний індекс, подивіться, будь ласка, як він визначається. Це співвідношення довжин між крапками 5, 7 і 3, 4. Лінії майже паралельні. Я продивлявся спеціально. Для того, бо з гантельним індексом немає, наприклад, по-українськи степові у нас напрацювань, тим більше по маткам нема, тому то, що робить Артем, то є, ну, велика праця і важлива праця. І так, я хочу сказати, що ці гантельний індекс, оці лінії, вони майже паралельні. Причому, ну, майже. Якщо б ми їх продовжили, то утворився би такий достатньо гострий кут. Я продивився дуже багато крил для того, щоб подивитися, чи це завжди так, чи є, можливо, є якісь варіанти, коли вони є там, наприклад, паралельні ці лінії. Ні, нема такого фактично. Фактично, це завжди вони утворюють ці лінії гострий кут. Значить, вони знаходяться під якимось кутом, який сходиться. Гантельний індекс. Далі, дискоїдальне зміщення. Це проводиться лінія від першої до другої крапки і перпендикуляр через третю точку. Пригадали, вліво позитивний, вправо негативний і нейтральний. Знаєте. І так, рухаємося. Я вам це нагадав, але до чого це я все розповідав. Подивіться, програма Карташова. Зараз ми почали з нею і на точку багато обговорень, говоримо про ню дуже багато, пишемо, там є графіки, зручна, у вільному доступі, ну достатньо зручна. Є якісь недоліки, але зараз є нові версії, де поступово нівелюються якісь недоліки і так далі.
Я хочу звернути вашу увагу, що він пропонує оці індекси, про які я тільки що вам розповідав, різноманітне співвідношення. Ось такі графіки, це ви знаєте, породовизначальні ознаки, от кожен з цих кольорових квадратів чи прямокутників. Далі є всі значення, попадають в такі прямокутники чи квадратики, більші або менші. Він робить проекцію в трьох вимірах, по суті, по цих трьох індексах. Получається об'ємна така фігура. Він її пропонує, читали, не буду про це розказувати. Але я хочу звернути вашу увагу на ці співвідношення, які він пропонує. Співвідношення кубітального індекса до дискоїдального зміщення пропонує гантельний індекс до кубітального і дискоїдальне до гантельного. Що для нас важливо, встає питання. А от що для нас, як для практиків, важливо? Що, який індекс є просто цифрою, яка відображає, якусь породу, а якісь індекси, можливо, несуть якесь практичне навантаження. Коли задати собі таке питання, то виявляються надзвичайно цікаві речі. Надзвичайно цікаві речі. І знову вертаюся до попереднього крила. Подивіться, що виходить. Що, по суті, дискоїдальне зміщення відображає у нас ширину, по суті, крила. А кубітальний індекс, на відміну, кстати, від гантельного, він відображає довжину крила. Ну, щось є відносно, можна про щось говорити з математиками. Ми сьогодні, я думаю, з програмістами ми сьогодні це в кулуарах обговоримо, деякі моменти про те, що я говорю. Але по суті виходить ось така річ. Значить, довжина і ширина крила. Чому вона для нас важлива? Тому що відомо з авіабудування, що чим крило вужче і довше, тим вища вантажопідйомність. Значить, якщо крило довше і вужче, пригадайте планер. Да, от на планерах, які літають, довгі вузькі крила. Чому вони такі? Да, вантажопідйомність. Значить, для нас дуже важливими, виходить, для практиків є два ось цих індекса. Дискоїдальний, кубітальний. Нічого нового. Але тепер зрозуміло, що вони важливі, тому що відображають вантажопідйомність. Значить, бджола може взяти більше нектару, більше пилку і нести. Ну і далі може летіти. Швидше. Ну, зрозуміло. Зрозуміло. А в той же час, як гантельний, по суті, ну, треба ще говорити про це багато з математиками. Треба говорити багато. Коли ми це зрозуміли, вернулися до попереднього графіка, да, от той, що був перед тим. Значить, для нас, по суті, виходить, що є співвідношення, які розглядає Карташов, важливо ось це. Ось це співвідношення для нас важливо, бо воно описує в першу чергу вантажопідйомність. Значить, воно практичне, на відміну від інших. Дискоїдальне до кубітального. Дискоїдальне до кубітального. Так, да. Дискоїдальне до кубітального. Значить, воно для нас важливе. Ще одне. Довірчі інтервали, оце не що інше, як довірчі інтервали, куди попадають крапки з певною щільністю, попадають значить, в цей квадрат. По своїй суті, ці крапки будуть нам пояснювати консолідацію оцих важливих для нас ознак. Значить, дивіться, ознаки важливі,
і консолідація їх тут, ну, важливо для нас буде теж, щільність. Значить, таким чином, якщо ви в цій програмі, ми взяли, підвели курсор на кожен кут, воно зразу нам видає цифру в умовних одиницях. Ми можемо з вами таким чином порахувати не об'ємну площу, не об'ємну ту фігуру, про яку говорить Карташов, а просто подивитися площу цих квадратів. Так, зупинилися на цьому. І ще одна предісторія. Для продовження подальшого я мушу розказати ще одну предісторію. Це Гадяч, семінар в Гадячі. І постійне питання, яке виникає, яке задавали, і яке мене питали, Івана Михайловича обговорювали і так далі. От є варіаційна крива, а скажіть мені, Володимир Федорович, мене питає, скажіть мені, будь ласка, є, скільки класів повинно бути визначально для тої чи іншої породи? Володимир Федорович робив якісь там узагальнення і так далі, і говорив там, ну там, три класи, навірно. І додавав слово «навірно». І так далі. Але Гадяч дав нам ще один поштовх цікавий, тому що виявилося, що у Гадячі зберігається архів. І ми перезняли звідти ті архівні матеріали по Карпатці, яка вирощувалась на Буковині по типах, заводських типах. Там було 4 заводських типи. І сімей цих типів було 6,5 тисяч. Виявляєте, кількість сімей, які було на Буковині, 6,5 тисяч, їх продали, коли розформовували той пункт, який у нас був, працював селекційний, виводив ці типи, його розформували, ці сім'ї продали, ну хтось там, кому як вдалося. Але ми на основі тих архівних матеріалів змогли знати, де реалізовувався той матеріал. І після Гадяча Володимир Федорович сів в машину і гайда збирати, пробувати ловити той матеріал, пробувати ту Карпатку знайти, пробувати, ну я думаю, ну за ці роки, ну ж підтримувалось, повинно би якось бути. Приїжджаємо на гірську пасіку, зразу відбираємо матеріали. Благо, у нас спілка пасічників працює в області дуже гарно. Зразу моментально всі зв'язки. Під'їжджаю я туди, набираю проб. Коротше, об'їхав пасік, важко сказати скільки. А проб я просто вже не можу перерахувати скільки. Ну, можливо, за півтисячі цих проб відібрали, і після того я почав їх пропускати, значить, міряти все то, шукати ту Карпатку. Причому цікаво, що в архівах були матеріал початковий, з чого вони починали селекціонувати, як вони селекціонували і до чого вони прийшли, і через скільки років. Це все гарно оформлено, це все є в архівах. Я почав то перепускати, і от пропускаючи величезний об'єм матеріалу, через мікроскоп проміряючи то, передивляючись то, питання визначення оцих критеріїв постійно виникали, бо працюєш з тим, ну, хто працював, знає. Так от, опрацювавши величезний об'єм матеріалу, побачили, ми почали помічати деякі закономірності. Значить, по-перше, коли звернули увагу на цю площу і консолідацію, почали перевіряти площу, то виявилася цікава річ, що площа маленька, то тоді ми бачимо графік по кубіталці, наприклад, варіаційної кривої. Це один пік. Да? Коли мала площа, то значить і один пік. Це значить і хороші якісь параметри проходять. Тоді консолідація ознак,
висока, розумієте? Тоді ми це співставили, ага, раз ми можемо по площаді, а вона для нас важлива, як я вже розказав попередньо, співставили одне до другого, тоді можна було би зробити висновок щодо площі. Ну, але потім я цей висновок вам вже озвучив. Це відношення для нас є дуже важливим. І при збільшенні видовженості крила зростає вантажопідйомність. Це я вам озвучив. Тепер дивіться, будь ласка, виявилось, ми почали співставляти ці графіки, почали співставляти, значить, консолідованість і ці площі. Виявилось цікаві речі. Чим менше, бачите, площа, от графік вам, значить, майже чисто породи і так далі. Почали продивлятися і так далі, почали якось диференціювати. Подивіться, з різних районів, різні пасіки, тут урочища, де ми відбирали, номера сімей. Причому, коли ми приїжджали на деякі пасіки, один з достатньо, Бонимова Підгірного є такий пасічник, він має близько 300 сімей, але в нього сім'ї не нумеровані. Значить, нам прийшлось йому номера поставити. Значить, ну і так далі. Для, значить, просити, щоб він не, нічого то не поміняв, не міняв і так далі, для того, щоб це все. Але подивіться, будь ласка, наступний варіант. Якщо тільки пригадуєте попередній графік, якщо тільки змінюється щось в цьому, бачите, появляється щось, графік не такий ідеальний, як є, площа моментально збільшується, починає збільшуватися. А якщо, подивіться, будь ласка, далі, якщо появляються якісь піки, то площа збільшується зразу в кілька разів. Зразу збільшується в кілька разів. Ну, один цей момент ми побачили. Коли ми це побачили, тоді зробили ось такий висновок для себе, зробили попереднє ось таке узагальнення по площах. Подивіться, будь ласка, це на основі великого статистичного матеріалу зробили ось таке узагальнення, що стосується конкретно площі. Зробили, да, все нормально. Вроді би працює. Але як виявилось, вроді би. Тут появилися нюанси. Появилися, виявляються нюанси. Виявляється, що по цій класифікації, яка по площах, виходить все хорошо. Вроді чиста там лінія, порода. Все правильно. А от з графіками комітетними, ну, трошки вони не такі, як би хотілося, якщо характеризувати чисту лінію. І ось тоді вилізло питання щодо опису, скільки класів повинна охоплювати чиста порода, чиста лінія і так далі. І тоді, лише після цього, як ми обробили оцей матеріал, співставили його, стало зрозуміло, скільки повинно бути класів в варіаційних кривих, які наводять, ну, весь світ ними користується. Подивіться, будь ласка, якщо вам присилають матку чисту Німеччини, там же варіаційна крива. Вони наводять показники варіаційної кривої, потім кобітального індексу і довжина волосків. І ось тепер, подивіться, коли це все співставити і добавити, значить, кобітальний індекс, варіаційну криву, з тими площами і так далі, і так далі, от тепер стало зрозуміло на кінець, на основі достатньо великої кількості статистичного матеріалу, як нам, в які критерії і скільки повинно бути класів в різних градаціях. В результаті, ми, хочу сказати, це, звісно, було цікаво, ми вчора в кулуарах говорячи, говорили, що уявляєте, коли це стає у тебе графіків цих площ і так далі сотні, то як це приходиться? Тако обкладаєшся, обкладаєш все в кімнаті, розкладаєш на полу, на всіх цих графіків, все це маркерами мітиш, значить, ходиш,
одному осягнути то було фактично неможливо. Там був син Олександра Володимировича, був Волков, з яким ви знайомі на конференції, яка була тут в вересні. Сходилися всі разом, і то все разом пробували осягнути, розраховували в процентах, переводили в проценти співвідношення. Кстати, по вашому матеріалу теж є відповіді, по тому, що ви сьогодні представляли, якщо перевести в проценти і співставити, тоді поговоримо кулуарах про це. Значить, і так, виділили наступні ось такі класи, градації і так далі, як хочете, так їх і називайте. Але чиста лінія, чиста, я хочу сказати, що в даному випадку я розумію під чистою лінією інбридінгові сім'ї. Я їх називав ще там засновниці, але бачите, в лапках написав їх. Дуже довго думав тут, як їх називати. Є з русизми якісь, я росіянин старообрядців, тому у мене русизми можуть проскакувати. І там попередньо я десь тут русизм написав, і тільки вчора переробив його на засновницю, хоч я не згідний з цією назвою, треба думати. Родоначальниця. Да. І так. Перший клас, чиста лінія, імбренна сім'я, засновниця, розподіл кубітального індексу має один пік, важливо, підкреслюю, от тут кількість піків підкреслюю, один пік, який відповідає породним ознакам, і не менше 90% робочих особин вкладається в 4 основних класи. Значить, 4 класи, не 2, не 3, не 1, не 4 класи получається, це статистично провірено. Це я опублікую. Обов'язково. Зараз я вам представляю цей матеріал. Я розумію, що можливо я роблю, але я це дуже швидко зараз буквально засяду і за кілька тижнів це опублікую. Тому що після сьогоднішнього оприлюднення, щоб десь якось не було. Далі. 4 основних класи. Далі відрізняю чітко. Чиста порода. От дивіться, чиста лінія – це те інбрид. Він такий, як ви його утримуєте? Пригадайте. Це щось таке, яке працює на підсосі. Ви його тримаєте і все время йому підкладаєте туди розпліт, постійно цю сім'ю підтримуєте інбредну, але ви її тримаєте, тому що вона важлива вам в подальшій селекційній роботі. Далі, чиста порода. Ось це є репродуктор маток. В основному ми з вами працюємо саме на цьому рівні. Більшість з нас, пасічників, вас, працює саме ось на цьому рівні. На рівні чистої породи репродуктора, по суті, маток. Тому я написав чиста порода, а от тут додав репродуктор маток. Для того, щоб було зрозуміло, тому що у нас дуже часто путаються поняття. Розподіл кубітального індексу має теж один пік, який відповідає породним ознакам. Не менше 90% робочих основ вкладається в 6 основних класів. І спостерігається незначний рівень метизації. Незначний рівень метизації може бути. Тому ви, працюючи з такими породами, саме от з такими репродукторами маток, ви бачите випливання, от, наприклад, тої самої жовтизни. Тому що є незначний рівень метизації десь там він. Тому він вам випливає. Далі, третій клас, чи як його називати, матеріал придатний для подальшої селекційної роботи. В принципі, треба було би сказати, що, в принципі, будь-який матеріал він придатний для селекційної роботи. Але можна селекцію робити 10-20 років, а можна її робити достатньо швидко. Якщо я отримав якийсь матеріал такий забруднений і так далі, я її селекціоную десятками років, в кінці кінців я приведу через 10-15 років, приведу до чого я хотів, повимивав і так далі. Він, в принципі, будь-який матеріал придатний до селекційної роботи. Просто по часу як це виходить. Придатний для подальшої селекції має один чи два піка,
по кубітальній поверхні крові за наявності одного піку в шість основних класів вкладається 90% осіб. Ну і середній рівень метизації. Середній. Ну і особисте використання. Особисте. Хто кому забороняє? Сусід сусіду взяв матку, каже, у мене хороша матка, на тобі, от дочку там і так далі. Хто забороняє вам при особистому використанні передавати один одному матку? При цьому, швидше всього, що, як показує, от зараз ми проїхали, знаєте, приїжджає до пасічника, він мені говорить, там не беріть цих маток. Ага. Не беріть маток, там сім'я така погана і так далі, і так далі. Оце у мене така класна сім'я, все хороше. А то по своїй суті мітис. Мітис, ви розумієте? Так, да, він хороший. Він правду я сказав. І так, то по своїй суті метис, да, він чудовий. Він дає меду хороший, там, ну і так далі, і так далі. Хороший цей метис. Але ці ознаки не підтримуються в подальшому від дочки. Лише щось залишиться. Залишиться лише домінантні ознаки швидше всього. Розумієте? А якщо у дочки були випали рецесивні якісь ознаки, тобто, наприклад, то, що вони спокійні, да, спокійні рецесивні ознаки, то, що вони спокійні, от бджоли були, а потім злобливість з'явилася, задавили домінанти, все, злобливість вилізла. Значить, у тої дочки від того метиса хорошого, незлобливого, вірніше, у тої матері дочка може бути злоблива. Ну, тому що розщепилася. А ще невідомо, з ким при вільному спарилася. Ну і так далі. Я думаю, що ми зараз запропонували якісь оці критерії. Так, да, вони десь може щось треба десь допрацювати. Можливо, але легше вже, коли є якась основа, вже щось є, і з ним працювати, ніж на порожньому голому місці. Основу ми вам пропонуємо. Дмитро Федорович, по конкретно по українській степові, от шість основних класів. Які класи? Так. Бачиш, читай. Ні, там немає. О, українські степові. Знаєте, не придумала. Знаєте, я скажу так. Ми пропрацювали, по суті, з Карпатки. Значить, виявили ці критерії для Карпатки. Значить, перенести однозначно. Ну, напевно, можна. Напевно, можна. По ваших даних, я продивившись сьогодні якісь ваші дані, я вам сьогодні скажу. Сьогодні в кулуарах. Ну, не тому, що я хочу це скрити, чи просто я по пам'яті, ну, якщо скажу, збрешу. Бо я не пам'ятаю. Добре, добре. Ну, я хочу сказати, що сьогодні ще від Чернівецького університету є Олександр Володимирович, він теж кандидат біологічних наук, і я думаю, що багато речей, я тепер сподіваюся, що він буде частий гость на наших зборах, хоч він не дуже любить. Ну ми його просто. Але він є професійним генетиком, він є професійний генетик, він по спеціальності генетик, кандидат біологічних наук. І працює з бджолами, має свої пасіки, з матками працює. Ну, багато питань по генетиці я тепер не буду відповідати, буду говорити. В якому виданні буде надруковано цей матеріал? Ні, на сайті публікувати це не можна. Значить, я думаю, що я найближчі, це буде або в журналі «Генетика і селекція», або вже генетика і селекція, або в генетиці буде опубліковано в науковому журналі. Для того, щоб заступити за собою. Скажу так, ви знаєте, а можливо просто напишу спочатку авторське свідоцтво.
зроблю авторське свідоцтво і після того буду публікувати. Може, це швидше мені, швидше можна буде це зробити. Тому що, ну, допрацьовувати буде, звісно. В якому журналі? Тоді в журнал буде після авторського свідоцтва. Та воно до вечора піде в YouTube, проблем немає. Ви знаєте, якби я це чудово розумію, що воно піде. Я не скриваю. Треба мати ума, щоб поняти, вообще, про що мова. То, що в YouTube, це я хочу сказати, я це все чудово розумію. Я абсолютно свідомо на це йду. Абсолютно свідомо на це йду. Ну, я працюю для вас, розумієте, і разом з вами. Дякую. Володимир Федорович, мабуть, від усіх я подякую, що ви цю роботу робили. От, і в нас якісь, ну, для цікавих горизонти там вже щось. Хоч трошки якось розумію, рухаємося. Дай Бог вам здоров'я. Да. Що нас є? Я вибачаюсь. Знаєте, десь вчора я розповідав там наші співробітниці, ну, проганяв відповідь, то і знову тут забув це вам сказати. Вона мені сказала зауваження, сказала, ну, а для чого це? Треба розказати, для чого це ви робите. Я, звісно ж, сьогодні знову забув про це. Актуальність на початку я забув вам сказати. Для чого? Але я розумію, що тут не сидять люди, тут в основному зацікавлені. Ті, хто багато спілкується. Спілкуючись на точку, ви обмінюєтесь інформацією постійно. Воно вариться у вас, обговорюється, вариться в головах. При цьому, а коли ви ще формулюєте думку на точку, друкуючи, ви задієте кілька рівнів пізнання, да? Кілька рівнів пізнання задієте. Таким чином, це ваш мозок починає працювати в цьому напрямку. Тому, звісно ж, от такі форми, вони і ваша участь активна в них, надзвичайно позитивні для розвитку бджільництва. Ну, но без буде. Значить, ну, після того всього, як ми до цього вийшли, ми зараз можемо надавати от такі послуги Чернівецького університету, от давати такі результати морфометричних досліджень, ну, от такі бланки і так далі. От таке ми зараз почали робити. А скільки коштує? Ну, там в залежності від того об'єму роботи. Якщо об'єм роботи там великий, на більшій кількості бджіл дорожчі і так далі. Якщо робимо, наприклад, якісь роботу, яка дуже багато вимагає, ну, ручної праці, наприклад, хоботки всі зробити. Сотні хоботків у нас хочеться зробити, потім їх переміряти, хто робив, той знає. Коротше, головне, що роблять, так вчасно в порядку. Обращайтесь, ціну назвуть.